чому ми зобов'язані проголосувати за даний законопроект в першому читанні за основу. Даний законопроект, він гармонізує українське законодавство. Ми недавно в цій залі прийняли закон про державне приватне партнерство. І коли ми його зараз проаналізували, в нас в Україні діє закон, який був прийнятий в 1999 році, який регулює питання концесії. І абсолютно зрозуміло, що вони один між одним не кореспондуються. І не працює ні один, ні інший. І я дуже дякую, що Міністерство економіки, уряд разом з Європейським банком реконструкції і розвитку напрацювали даний законопроект як основу для того, щоб ми могли як законодавчий орган далі до другого читання допрацювати його, виправити всі якісь неточності, вдосконалити різні процедури і прийняти в другому читанні збалансований законопроект. Даний законопроект вносить зміни до 30 законів України. Вдумайтесь. Це про те, що я говорю. Ми виправляємо ті неточності і розбіжності, які сьогодні існують в діючому законодавстві. Тому наш обов'язок взяти за основу цей законопроект і допрацювати його до другого читання. Я хотів би вам сказати, що державне приватне партнерство ніколи ефективно не запрацює, якщо ми не приймемо якісне законодавство, цей закон, він може бути змінений. Я переконаний, що він буде змінений разом з моїми колегами з різних фракцій і груп. Але нам потрібно якісне, сучасне законодавство про концесію. І тому я дуже прошу всі фракції і групи підтримати в першому читанні позицію Комітету з економічної політики. І я не хотів би, щоб ми зараз дискутували, що в законі передбачений непрозорий конкурс. Ми не приймаємо цей закон в цілому. Ми підняли ці питання, ми поспілкувалися один з одним, ми знаємо ту проблематику і ми будемо над нею працювати. Але, шановний пане Голово, я хотів би сказати, що от взяти, наприклад, Європейський Союз. Ми проаналізували минулий рік. По статистиці підписано на 12 мільярдів євро концесійних договорів в Європейському Союзі. Тобто цей сучасний інструмент, який дає дуже великий поштовх до розвитку інфраструктурних об'єктів. Вдумайтесь, минулого року, ні, взагалі, в Євросоюзі побудовано 50 тисяч кілометрів концесійних доріг. Тобто в них є сучасне законодавство, по прикладу законопроекту 8125, і це дає можливість приватному капіталу, приватному інвестору. Як правило, це буде в першу чергу вітчизняне. Я не розумію, чому ставлять на перше місце іноземних інвесторів. Я вважаю, що в Україні на першому місці вітчизняний інвестор. Але він буде мати механізм, буде мати інструментарій, як захистити свої права.